Так, не ценнолунный кратер. Це була ферма. Сюди прилетіло дуже-дуже серйозно. Прилетіла ракета. Граната. Граната? Вот снаряди. Разорвавшиеся. Видишь, автобусы. Дивимось під ноги, що вони виявилися сюрпризом під ногами. Та я дивлюсь під ноги, я просто думаю, як ще в грязюку не утонуть. Я бачу, бачу. Ти що, на кратер долізли? Бачите, що валяється? Бачите? Ні, я бачу. Намагаюсь бачити ще більше. Щоб не було одна нога там, друга здесь. Да, Ілюха? Вот там ніхуй робити з тобою, да? Нормальні люди на дивані зараз лайки ставлять волонтерам. Кажуть, оце хлопці молодці, а ми поки що подивимося серіал. Свій серіал. Я ж кажу, я їм кажу на відео, це не лунний пейзаж, на жаль, це пейзаж харківський, Харківської області. А тепер дивіться, парарарам, як вам, а? Зашибісь, живопись. Я не знаю, чи передасть відео це, але відчуття, що тут, якщо по метражу, метрів 20, мабуть, от, вниз. А якщо радіус, то радіус тут, мама дорога. Я вам кажу, що вживу це виглядає ще не страшніше. Не знаю, що там нас пугають якою там тактичною ядерною зброєю. Ну, вже такого, виходить, побачили. Наші хлопці відчули, що куди вже пугати. Що він, сука, здох. Ось такий лунний пейзаж.